Вітаю вас в ефірі телеканалу «Інтиба». Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Віктор Кривенко, голова партії «Народний рух України». Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Вікторе, «Народний рух України» – партія, яка вже має такий достатньо великий досвід, багато років, за часів незалежності не припиняла своє існування. Ви зараз голова. Чи відрізняється ідеологія партії зараз від тої, яку пропагував В'ячеслав Чорновіл? Не відрізняється. В партії понад 25 тисяч членів, понад 2 тисячі, хто більше 25 років у Народному Русі України. І це є така основа нашої ідеологічної складової. Це є, знаєте, вартові, щоб нові члени партії не вийшли за межі саме тих україноцентричних наших поглядів, цінностей. І ми і далі на цьому стоїмо. Які, до прикладу, розкажіть детальніше, що пропагує партія «Народний рух», на що найбільше звертаєте увагу, яким чином намагаєтеся до своєї ідеології долучати, можливо, більшу кількість українців? Чи звертають вони зараз увагу на ті речі, про які говориться роками, і більша частина українців, мабуть, не до кінця розуміє, про що йдеться? Чи розуміє, як вважаєте? Частина розуміє, але треба усвідомлювати, що завжди небайдужа меншість керує байдужою більшістю. І в цьому відношенні 10% людей визначають напрямок, куди загалом йде суспільство. Зараз ми бачимо, що через політтехнологічні маніпуляції, через політичну рекламу, яку треба безумовно забороняти, у людей абсолютно скривлене сприйняття політики, і вони голосують не за ідеологічні партії, не за цінності, а за те, хто дотепніше з кого посміявся, хто красивіше доніс інформацію, хто ефективніше доніс інформацію. І тут треба теж цим займатися, треба йти в соціальні мережі, треба розуміти, що світ змінився. Подивіться, Трамп через Твіттер керує світом. І кампанію свою вів на третину просто через Твіттер. Тому світ змінюється. Народний рух України – правоцентристська партія. Ми не маємо ні етнічного, ні мовного шовінізму. Тому до нас приходять люди і на Сході, і на Півдні. Зараз в Херсоні прекрасні люди прийшли. В Одесі ми вже третій рік воюємо з кланом Труханова. От у нас там два замахи на вбивство. Можливо, бачили, коли вантажівка в'їхала в легкову машину. Це голова нашої одеської міської організації. На якому етапі зараз розслідування? Все саботується. Тобто абсолютно МВС, прокуратура, суди і міська влада – це одна спайка, покривається, в тому числі з Києва це все. У нас 15 кримінальних справ порушено проти міської влади. Пан Труханов 2 місяці бігав за кордоном минулого року по моїй заяві. Потім я був в суді над ним. Але все покривається. Він пообіцяв діючому президенту результат, надурив його. І тепер вже працює на пана Зеленського. Він, пан Ківалов. Тому вкрай важливо, щоб люди чітко розділяли. І дивилися на партії, наскільки вони ідеологічні, наскільки вони є цілісними. А у нас є партії, де половина партії на гей-параді, а половина в церкві, до причастя йде. І в цьому відношенні дуже багато людей, які намагаються одночасно всім сподобатися. Ми маємо конкретні претензії до діючого президента. І подавали на імпічмент минулому травні. Я підписував подання разом з ще одним рухівцем Павлом Кишкарем, народним депутатом. І по генпрокурору ми вимагали відставки його. 1500 рухівців прийшли на Банкову 25 березня минулого року, на день вбивства Чорновола. Тому що саботується і розслідування вбивства, саботується і покривається в Одесі, покривається в Ірпіні. Але зараз, коли питання стало вибору в другому турі, коли українці не підтримали рухівського кандидата на цих виборах до 31 березня, коли саме ці двоє кандидатів вийшли, то зібрався центральний провід і прийняв рішення підтримати діючого президента, незважаючи на всі ті претензії, які ми до нього маємо. Тому що Віктор Миколаєвич, за виборами ще зараз повернемося до розмови. Окресліть, будь ласка, кількома тезами, на що найбільше звертає увагу, власне, Народний рух, і хто є членами вашої партії, хто є прихильниками? Українці є членами нашої партії так само, як і прихильниками. Це інтелігенція, це лікарі, вчителі. До лав руху, наприклад, вступив Павло Юхимович Реценко, директор Інституту української мови, тому що я є головою міжфракційного об'єднання в парламенті за мову, і ми багато ініціатив провели, в тому числі я співавтором законопроекту про українську пісню на радіо, і бачите, наскільки став кращим наш радіопростір. Вже після виборів вступив там Герой України Мирослав Вантух, який очолює ансамбль Вірського, голова Національної хореографічної спілки. Про відродження руху записали своє відео там, ректор Острозької академії, Герой України, пасічник, голова Меджелісу Рифат Чубаров,
Лілія Григорович Таланчук, перший міністр освіти і ректор КПІ, коли проходив становчий з'їзд у 89-му році Народного руху України. Тому дуже багато людей різних приходить до лав Народного руху. Це і підприємці, це і творчі люди. У вас вступив пан Кіцила, от, заслужений артист України в Тернополі. Перед цим Микола Блаженко написав заяву до лав руху. Професор Вихрущ Анатолій Володимирович очолює організацію. Голова управління транспорту Мединський очолює міську організацію в Тернополі. Тому тут люди, які із 89-го року, і які вчора написали заяву. Позавчора у Франківську я був, написав заяву на вступ. Василь Купчик, це хлопець, який 4 рази виграв «Розсміши коміка». Ну, він 1,5 роки вже фактично як із рухом, там, і прапор тримає, і ходить на зібрання. І... Але я вже написав заяву на вступ, там, по 1 мільйону переглядів його відео мають. Тому зараз нам треба знайти 50 тисяч кандидатів в депутати на місцеві вибори. Тобто у нас є сильні організації, такі як Гусятин, от, а є і слабі райони в вашій області, де нам треба підсилення. Я запрошую, щоб люди приходили і підсилювали Народний рух України, бо ми справді є народною партією. Тобто у нас по членству ми знаходимося в десятці найбільших партій в Україні. Проблема яка? Проблема кошти. Тому що ми не беремо ніяких токсичних зобов'язань, коштів. Ну і ця реклама це показала. Подивіться, 7 облич, які завішали всю Україну, бюджет від 15 до 40 мільйонів гривень в місяць тільки на білборди. А ще є телевізійна реклама, а ще є джинса, коли про них хтось говорить, або в новинах їх показують, але це не вважається як пряма реклама. Тобто фантастична нерівність фінансова. І це, безумовно, треба змінювати, треба забороняти політичну рекламу. Свобода пропонує, власне, якраз заборону також політичної реклами. Чи погоджуєтеся із цим повністю? Бо звідки люди з іншого боку мають розуміти і знати про ті ж самі програми кандидатів на пост, до прикладу, президента чи партії до Верховної Ради? Будь ласка, є спеціалізовані друковані засоби. Нехай партія доносить до виборця через своїх членів партії, через агітаторів. Але коли ми маємо абсолютну нерівність, тобто має бути обмеження якоюсь там адекватною сумою на рекламу, там 1-2-3 мільйони гривень, те, що партії можуть зібрати зі свого членства, щоб їм не треба було йти до олігархів і просити гроші. Ну звідки ля гроші на білборди? От хай покажуть. Вони ж це навіть не проводять через свої виборчі фонди, показують лише невеличку частинку. От, ну, частину вже почали показувати, тому що за ними занадто велике стеження. По 3, по 4, по 5 тисяч білбордів на території України. От основні лідери, які висіли, всіх, кого ви бачили обличчя, от всі ці люди десь взяли гроші не зовсім законний спосіб. Тепер, якщо, власне, говорити про виборчу кампанію цьогорічну, ви як учасник до першого туру виборів президента кампанії виборчої, як можете її охарактеризувати? На що найбільше люди звертали увагу і чому, як думаєте, вибір склався саме таким чином? Дивіться, що ми пропагували? У нас є 3 перших пріоритети. Це економіка, це перемога у війні і це український культурний простір, взагалі український простір. Чому потрібна українська мова? Чому потрібна українська культура в усіх її проявах, і ми цим активно займаємося. Від Пласту, я голова міжфракційного об'єднання Пласт в парламенті, але це понад політична діяльність, ми там прапорів партійних не вивішуємо. До збереження Петриківського розпису, зараз рухівець виграв в Опішні, став головою об'єднаної територіальної громади, там гончарство, і ми пояснюємо, чому це вкрай важливо, і чому, якби цим займалися, не по залишковому принципу, як цим займалися 28 років, а ставили це в один з 3 перших пріоритетів, не було б ні війни на Донбасі, давно ми вже були б в Європі, набагато була б свідоміша українська спільнота і вибирала б кращу владу. Тому ці речі ми намагалися донести. Але без загальнонаціональної впізнаваності вибори президентські вони не робляться. Тобто ми нарешті за 20 років пішли на вибори Народний рух України. Ми були завжди основою якихось блоків. То нашої України, то потім об'єднана опозиція. Ну і так весь час Народний рух України десь був з боку. Ми побачили, де наші сильні, де наші слабкі сторони. Ми чітко запропонували суспільству, щоб потім не говорили, що не було з кого вибирати. Альтернативи. Я впевнений, що наша програма найкраща. Ті дебати
двоє дебатів, де я був, там зі Скоциком, з Кошулинським. Ну, по думкам експертів, я переміг в тих дебатах. Я готовий до дискусій з усіма на тему економіки, на тему, як перемогти у війні. Тобто я колишній наступник генерального директора Південмашу, наступник голови космічного агентства в оборонному промисловому комплексі, я розбираюся. І в мене профільна третя вища освіта, державне управління в сфері національної безпеки. Українці обрали тих, кого обрали. Ми про це говорили, що в 91-му році так само було. В 91-му році 90% українців 1 грудня обирає незалежність від комуністичної держави, і 63% обирає комуніста-президента. От що було в головах? Це ж українці Чорновола не обрали, не французи, не мексиканці, а саме українці. Зараз 46% проголосувало за цих двох кандидатів – Порошенка і Зеленського. І до того, величезні претензії. Народний рух України не може підтримати Зеленського, тому що він не дав відповіді, чи підпише він закон про українську мову, який ми зараз проголосуємо, чи збереже він україномовне телебачення, чи не буде він відміняти частку українського контенту на телебаченні, чи збереже він наш закон про українську пісню на радіо. Він не відповів по референдуму по НАТО. Перед цим Медведчук бігав з цим референдумом по НАТО. То навіщо розколювати суспільство? Навіщо підігравати Росії в цьому питанні і збурювати зараз? Ще запропонувати референдум по мові провести. Нема відповіді, чи він буде підтримувати православну церкву в Україні. Нема відповіді, чому він не заперечує підтримку таких одіозних людей, як Зюганов, Жириновський, Охлобистін, Пареченков, кажуть, що це технологія проти Зеленського. Так хай вийде і скаже, що вони злочинці. Жириновський принижував Україну, закликав їх захопити постійно. Він злочинець. Пареченкова ми будемо ловити по всьому світу, поки не посадимо його в в'язницю, тому що він стріляв по українським воїнам по аеропорту. Чому про це мовчать? Де вибачення за Томос, Термос, за порнозірку Україну, за ебонітові палочки і протестувальників в шерстяному одязі? Вийди і скажи, що це були жарти. Але чомусь перед Кадировим він вибачається, а перед українцями важко вийти вибачитися. Сьогодні вже заяви про те, що неправильно, що відмінили російські соцмережі. Тобто ми бачимо умовно троянського коня, ми не розуміємо, що є всередині. При цьому дуже багато порядних людей голосували і планують голосувати за Зеленського, тому що вони категорично не сприймають ту корупцію, яку розвів Порошенко. Але в цьому виборі, і ми про це говорили під час кампанії, українці знову постали у виборі меншого зла. Зараз є абсолютно нечесним до українського народу, коли лідери політичних сил не займають позиції. Нам теж, як Народному руху України, вигідніше було вийти і сказати, до Зеленського ось такі претензії, шановні українці, він поганий. До Порошенка ось такі претензії, шановні українці, він теж поганий. От, мучитесь далі самі, зіпсуйте бюлетень чи ще щось зробіть. Це є нечесно. Це питання України зараз стоїть. Не стоїть питання Порошенка чи Зеленського. Питання стоїть вектору розвитку і напрямку. І в цьому рішенні, яке б не було рішення у лідерів політичних сил, вони зобов'язані, на мою думку, бути чесними до своїх виборців, до майбутнього України і можливо, сказати. Таким чином вони дають можливість своїм виборцям тепер вибрати особисто? Вони дають можливість схитрувати самим собі. Так само, як Зеленський, коли він не говорить, він за НАТО чи проти НАТО, він каже, ну я особисто да, але треба порадитися, бо у нього, Бекешкін, наш демон ініціативи, це наш, мабуть, найкращий соціолог, вона ж сказала, 37% тих, хто голосують за Зеленського за НАТО, 37 проти, там решта не визначилась, ну якісь такі відсотки. Як тільки він займе позицію, одразу відпадає частина. Але державницька позиція в тому і полягає, щоб закликати людей, коли ти попереду, коли ти претендуєш бути головою партії, а керівник партії балотується в президенти і говорить, що я готовий вести за собою народ, це не сказати, що ви знаєте, а я не знаю, що робити. Тому що коли вони говорять, що він проти всіх, вони розписуються в власній або хитрості і нечесності, або у власній нікчемності. Тобто, або ти хитруєш по відношенню до своїх виборців, коли ти не кажеш. Ну, от, що я хочу вам всім сподобатися. От, у людей просто різні точки зору. Пане Вікторе, у Тернополі в вашому самому осередку створили ініціативну групу «Захисти Україну», зараз вона називається. На що звертають найбільше увагу, чому і хто, власне, є ініціаторами такої? Знаю, це не обов'язково члени вашої партії, правильно? Ну, дивіться, я щойно заїхав до вас, бачите, ще тільки віддихуюсь, добігав, тож тут перекрита дорога. І я ще не спілкувався з нашими рухівцями. Тут так, по телефону спілкувався, бачив у Фейсбуці. Розпитаюся. Молодці, у нас партія, яка йде знизу вгору. Тобто проходять обговорення, і партія так і будується знизу вгору. І зараз я хотів би просити і журналістів, і українців, членів інших партій, щоб вони активно вимагали від керівників політичних сил, щоб вони зайняли позицію.
тому що все інше – це від лукавого. Дуже комфортно заховатися за, проти всіх, але зараз це є злочинним. Мені б теж хотілося, ну, якби, знаєте, коли допускаєш цю слабкість, щоб те виступи проти всіх. І ти всім трьом групам, які за одного кандидата, за іншого кандидата і проти всіх, ти їм всім трьом сподобаєшся. Тим сподобаєшся, що не підтримав того, ну, і навпаки, кажеш, ну я ж не підтримав того. Тому, а тим, що проти всіх, скажеш, так, ну, нарешті мудра людина сказала, що і той поганий. Та всім зрозуміло, що і той не є омріяним українським президентом. Але визначатися потрібно, правильно? Визначатися потрібно, і це є обов'язок. От, і керівництво політичних партій не має права від нього уникати. Тому що один говорить, так я ж підтримав того тим, що я покритикував цього. А іншим він скаже, да, я покритикував того, тому що він, ну, взагалі дуже одіозний і поганий. Але ж того я ж не підтримав. Ви ж розумні, чому ви голосували? От восени рейтинг президента, хто б ним не був, буде відсотків 15-20. Чому вони зараз будуть, що один, що другий, мріяли про дострокові вибори парламентські? І Раду треба зберегти, тому що Верховна Рада є гарантом не розвороту курсу. За півроку розберуться. Чи з паном Зеленським наші виборці, чи розберуться, чи змінився Порошенко, чи не змінився, і виберуть нову Верховну Раду. Можливо, мені буде 90% «Слуги народу». Але це буде вибір українців вже усвідомлений, а не як зараз, коли кожен сам собі намалював мрію, кожен сам собі представив, який буде президент, і голосує не за конкретну людину, не за конкретну команду, не за конкретну програму, а за свою мрію і за свій протест проти того, що відбувалося ці 5 років. Тому треба зберегти Верховну Раду на ці півроку. Треба утримати наш курс. Нічого президент не зробить з цією Верховною Радою в фундаментальних питаннях. Дякую вам за розмову. Дякую. Нашим глядачам, нагадаю, ми сьогодні спілкувалися із Віктором Кривенко, головою партії «Народний рух України». До зустрічі на телеканалі «Інтеба».